косметолог, медсестра, учительница, там врач, бухгалтер, их же много. Банковский рабочий, больше нобелевских лауреатов по математике, по физике, вот в этом всем, среди мужчин, среди женщин меньше. Они отличаются по анатомии мозга. Ну, физику женщина может легко освоить. Военная, полиция, то есть силовые структуры должны быть немножко более мужскими. Вот мое мнение. За даними дослідження ЮНІСЕФ, понад 20% дівчат не впевнені у своїх силах у точних науках через сталі стереотипи. Ще майже 20% вважають технічні спеціальності чоловічою справою. Влада – учасниця однієї з чотирьох команд хакатону «Як зацікавити дівчат у STEM» – їх проєкт. Как в Инстаграме, в Фейсбуке, там, в Твиттере, возможно, как вот в этих социальных сетях можно девочек заинтересовать в том, чтобы они выбирали STEM-науки и развивались в них. Потому что сложилось такое впечатление, что вот ты же девочка, вот куда тебе физика, там, химия, математика? Юлія з Запоріжжя цікавиться наукою та психологією. Її команда хоче створити технічно-наукову інтернет-спілку для дівчат-підлітків. Мені цікава механіка, якісь такі от технологічні процеси, мені цікава психофізіологія і от саме глибокі такі технологічні різні там винаходи у сфері там штучного інтелекту і все, що пов'язано з мозком людини. У квітні цього року у Маріуполі провели хакатон для вчителів з Донецької, Запорізької та Луганської областей, цього разу для студенток та школярок. Дівчатка отримують знання щодо гендерної рівності, отримують підтримку менторів, надихаючих жінок, які працюють в сферах STEM. Вони проходять курс дизайн мислення, в рамках якого мають реалізувати, спочатку створити свій власний проект, а найкращі проекти будуть підтримані та реалізовані. Ініціатива «Дівчата STEM» існує 4 роки, розповідають її засновники. Зараз по всій Україні створюють її філіали. Маріупольська гімназія номер 2 була дуже активною. І в перший захід, коли ми оголосили про відкриття заявок на формування таких філіалів, вони відразу подались. І зараз вони входять в мережу, яка налічує 49 філіалів по всій Україні. Цього року хакатон «Як зацікавити дівчат у STEM» планують провести в Одесі, Хмельницькому та Полтаві. Анна Слюсарова, Євген Бачив. Інформаційна програма «Дзеркало».